Добрий день. Добрий день. Я за вас під контракт підписати. Добре, проходьте. Мене звати Юрій Гладченко. Я прикордонник з 2013 року. 22 серпня я випустився з Аршинця в званні молодший сержант. Прибув для подальшого проходження служби в Луганський прикордонний загін. 2 червня у 4 ранку почався обстріл Луганського прикордонного загону. Був постріл з РПГ, пробив стіну, пробив бочку з водою, пробив мене і пробив далі стіну. Пропалив, можна сказати, я пилив мої всі рани мої, тому кровопотері не було. Весь час, поки не приїхала скора, я був притомний. Ноги роздуло від вибуху, кишечник в мене вивалився. Пам'ятаю, як гімн грав. В принципі, я вже тоді не думав, що я вижив. Ось це моє робоче місце. Тут я набираю накази, роблю графіки. Незважаючи на те, що в мене є якісь фізичні вади, там, обмеження, я можу робити документальну роботу, але це якось впливає на загальну службу. Ти якась частина чогось, якийсь винтик в якоїсь великій машині. Це можна так, думаю, сказати. Звісно, що був радий до того, що заново я можу знову поновитись на службі. Це якраз, до речі, сталося на моє день народження. Мені подзвонили, сказали, що ось твої документи вже йдуть типу, на нас, на комендатуру, що ти можеш вже підписати контракт. Вітаємо вас на військовій посаді. Дякую. Це дуже позитивне явище для служби в цілому і взагалі для самих такі осіб з інвалідністю, які отримали поранення. Людина не забута, по-перше, що служба її не забула і закинула. Тобто ти свій ресурс відмотав, типу, все, іди там день вийшов, ми тебе не бачили. Композицію там виставляю там, переодягаю того ж бійця, там довіну зброю. Цю всю форму, яка там у мене на скріншотах, це власне я сам і в фотошопі переробив під себе. Виложив пару відео, людям зайшло. Там я спочатку свого кота просто викладував, там то рибок якісь там таке. Але потім виклав себе там, я не пам'ятаю вже, яке перше відео було. І багато переглядів набрало. Там, потім став там, викладувати покладання там, різні, як їздили, там, загибивши на Оволе, тоді до Міністерства оборони. Це спортзала свого викладую, то що мені лікарі кажуть, що тобі не можна такого робити, бо в тебе там дірка в животі велика і все остальне. Але я роблю і мені це подобається.